Наразі оперативні новини. За вихідні у Кременчуці та Кременчуцькому районі сталося кілька резонансних подій. Внаслідок пожежі у місті загинув 9-річний хлопчик. У Крюківському районі поліціянти затримали гаражних крадіїв та квартирного злодія. А у мешканця одного із сіл району правоохоронці вилучили 1 кілограм наркотиків. 26 листопада по вулиці Республіканській у багатоповерхівці зайнялася пожежа. В квартирі знаходились молода жінка та її 9-річний син. Внаслідок пожежі дитина загинула. Причина смерті встановлюється. Припускають – отруєння чадним газом. Про пожежу сповістила сусідка потерпілих. Рятувальникам, які прибули на місце за декілька хвилин, довелося зламувати двері. В квартирі знаходилась 9-річна дитина та мати. Рятувальники спробували надати першу домедичну допомогу, але, на жаль, дитину врятувати не вдалося. Мати ж потерпіла наразі знаходиться в лікарні. Її діагноз встановлюється. Застерігаємо громадян дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті. Бережіть себе та своїх близьких. Сьогодні вночі в гаражному кооперативі Крюківського району наряд патрульної поліції затримав 2 чоловіків. В автомобілі, в якому пересувалися винуватці, правоохоронці виявили 2 пістолети та інструменти, за допомогою яких затримані, ймовірно, зламували чужі гаражі. Шляхом візуального огляду салону автомобіля нам було помічено, що під водійським та пасажирським сидінням знаходяться 2 предмети, схожі на пістолет. Предмет схожий на ніж, лом, перчатки та різноманітні викладки. Оглянувши прилеглу територію, ми помітили, що замки деяких гаражів пошкоджені. На місце пригоди було викликано слідчу оперативну групу. Зброя, вилучена з даного автомобіля, направлена на дослідження. Наразі відкрите кримінальне провадження за статтею 185 частини 3 Кримінального кодексу України та статтею 263 Кримінального кодексу України. Окрім того, поліцейські затримали квартирного злодія. 55-річний мешканець Сумської області підозрюється у скоєнні низки квартирних крадіжок на території Кременчука. За даними правоохоронців, затриманий проникав до помешкань жителів Крюківського району та скоював крадіжки побутової техніки, ювелірних виробів, грошей та інших речей. Були вилучені речові докази з раніше зареєстрованих кримінальних правопорушень на території міста Кременчука. Наразі відкрите кримінальне провадження за статтею 185 частини 3. Дана особа затримана по статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Також днями у Кременчуці поліціянти вилучили більше кілограма марихуани. Правопорушником виявився 32-річний мешканець одного із сіл Кременчуцького району. Як повідомляє поліція, затриманий раніше був судимий. За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України.